Вже понад 5 місяців триває війна. Тисячі гідних синів своєї країни боронять її суверенітет та цілісність. Багато з них навіть ціною власного життя. Аби хоч якось підтримати родини, які втратили годувальника, держава забезпечила їх виплатами. Право на отримання 15 мільйонів гривень одноразової допомоги родинам загиблих військових, які боролися проти окупантів, починаючи з 24 лютого поточного року, забезпечує постанова Кабміну номер 168. Від 28 лютого. Виплата у розмірі 15 мільйонів гривень передбачена постановою Кабінету Міністрів 168 від 28 лютого. І таку суму коштів отримують сім'я загиблого. До сім'ї відносяться особи, це чоловік, дружина, які пережили, діти і батьки. Ці всі особи в разі загибелі такого військовослужбовця мають право на отримання цієї одноразової допомоги від держави. Про загибель військового членів його родини сповіщає військкомат або військова частина. За словами адвоката Павла Мельника, передусім родині загиблого захисника або захисниці мають видати свідоцтво про смерть. Аби отримати компенсацію у розмірі 15 мільйонів гривень, дії наступні. Після отримання свідоцтва про смерть звертаються до керівника військової частини, отримують від нього підтвердження про те, що такий військовослужбовець перебував в зоні бойових дій, підтвердження про причини смерті, і тоді з цими документами звертаються до центру комплектування із заявою про виплату такої одноразової допомоги. Де вона розглядається, приймається відповідне рішення. Найважливіше в зібранні документів, аби свідоцтво про смерть чітко підтверджувало, що військовослужбовець загинув саме внаслідок бойових дій. І найважливіше в будь-яких справах – це те, щоб документи, які подаються на таку виплату, чітко підтверджували смерть такої особи, виконуючи свій обов'язок із захисту батьківщини. Якщо саме такі речі будуть зазначені в документах, які отримує сім'я, то спорів щодо такої оплати суми не повинно бути. В разі, якщо документи будуть містити двозначні положення, або не чітко зазначати про те, що з яких причин така особа загинула, то там можуть бути спори щодо цієї виплати. В будь-якому випадку після смерті військовослужбовця проводиться службове розслідування, і воно встановлює причини загибелі і повинно точно давати відповідь, коли, де і з яких умов це було. Така подія сталася. Допомога розрахована на членів родини. Зокрема, до найближчого кола входять батьки, дружина або чоловік, діти, які не мають і не мали своїх сімей. Адвокат зауважив, що українське законодавство чітко не визначає, хто є членами сім'ї. Проте Конституційний суд ухвалив рішення, що членами сім'ї військовослужбовця є лише дружина або чоловік, діти та батьки. Що важливо, то таку суму коштів отримують всі ці особи в рівній частині. І в разі, якщо в подальшому буде з'ясовано про те, що і інші особи мали право на отримання частини цих коштів, вони за згодою інших, де перерозподіл, за згоду інших, які отримували такі кошти, а в разі відсутності такої згоди в судовому порядку. Наразі чіткий час отримання такої допомоги не визначений, каже Павло Мельник. Чітко час не визначений, все залежить від того, які документи і коли зібрані. Це ж період, це все залежить від суб'єктивного фактору. Від того, коли отримали свідоцтво про смерть, від того, коли звернулися за отриманням інших документів. Зазвичай, це може тривати декілька місяців, цей період розгляду цієї заяви. Продовжуємо боротися з лютим ворогом та сподіваємося, що всі герої України повернуться живими та неушкодженими.